Сейфи, грошей, розгін Майдану, рюкзаки Авакова, перегляд історії та скасування українського правопису. Верховна Рада 13 грудня ліквідувала скандальний окружний адміністративний суд Києва. Відповідний законопроєкт президент Володимир Зеленський, як невідкладний, подавав до парламенту ще у квітні минулого року. Проте рішення комітету і голосування в Раді настало лише за півтори роки. Цікаво, що це рішення практично співпало в часі із накладенням на скандального очільника ОАСК Павла Вовка американських санкцій. 9 грудня Державний департамент США оголосив про запровадження економічних обмежень щодо самого Вовка та членів його родини. До санкційного списку Вовк потрапив через вимагання хабарів в обмін на втручання в судові та інші державні процеси. І справді, за час свого існування ОАСК відзначився багатьма корупційними скандалами та антидержавницькими рішеннями. Зокрема, у 2021 році цей суд скасував постанову Кабміну про схвалення нового правопису. У 2019 році цей же суд визнав незаконною націоналізацію Приватбанку. Того ж року журналісти програми «Схеми» виявили, що в ОАСК навчилися обходити систему авторозподілу справ між суддями у резонансних справах. Зокрема, щодо колишнього керівника ДФС Романа Насірова та олігарха Ігоря Коломойського. У 2017 році ОАСК закрив справу проти сина колишнього міністра внутрішніх справ Авакова, якого підозрювали у закупівлі рюкзаків для МВС за суттєво завищеною ціною. У 2003 році ОАСК за кілька годин розглянув рішення, яким дав владі Януковича формальну підставу розблокувати центр Києва та знести барикади учасників Революції Гідності. Саме після цього рішення Беркут спробував розігнати протестувальників у ніч з 10 на 11 грудня 2013 року. Сам очільник ОАСК прославився так званими плівками Вовка у 2019 році. У публічний простір потрапили записи, на яких керівник суду Павло Вовк обговорює з іншими співрозмовниками вплив на суди та на органи влади. Факти, згадані в плівках Вовка, знайшли своє продовження у 2021 році. У квітні НАБУ на гарячому схопило двох адвокатів, які обіцяли через Вовка за 100 000 доларів вирішити питання з одним із суддів ОАСК.